Ціни на найзатребуваніші ліки в області не підвищуватимуть. Це передбачено меморандумом, який підписали очільники Кіровоградщини та аптекарі. Документом визначено 80 медпрепаратів та засобів, на які будуть встановлені торговельні надбавки не вищі, ніж 15% закупівельної ціни. Вартість кожного препарату прописана у меморандумі однакова для усіх аптек. Документ завізували 26 фармацевтичних мереж. Після підписання губернатор повідомив, що найближчим часом аптек в області побільшає. У наших планах ревізія приміщень медзакладів області з можливістю розширити мережу аптечних закладів соціального спрямування. Тому я впевнений, що це дозволить розширити асортимент лікарських препаратів і в подальшому знижувати їх вартість для населення. Обговорювали всі нюанси, там, де ціни повисились производителі і поставщиків. І все було обговорено, і ми теж маємо батьків, маємо дітей. Якщо робиш бізнес в країні, треба думати о людях, прежде всього.